Російські окупанти бояться бомбардувань українських артилерістів, тому замість зберігання на складах боєприпаси намагаються одразу доставити на передову. Це ускладнює матеріально-технічне забезпечення ворога, а завдяки прицільним ударам українських ЗСУ по ракетних складах обстрілів Луганської області стало менше. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, раніше росіяни мали тотальну перевагу в кількості обстрілів. Траплялися ситуації, коли українські захисники відповідали на 12-14 із 186 ворожих залпів. Але обстріли глибинних сховищ із боєприпасами могли порушити матеріально-технічне забезпечення рашистів. У цьому дуже допомогла західна далекобійна зброя. Окупанти вже переходять на так звану колісну роботу, тобто вони просто завозять боєприпаси до машин і відразу везуть їх на передову, сказав Гайдай. Вважається, що після кривавої спроби Росії захопити Луганськ, російські сили взяли оперативну паузу, щоб дозволити своїм солдатам відпочити та перегрупуватися. Проте Україна ускладнює це завдання, майже щоночі завдаючи артилерійських ударів далеко в тил. Нова артилерія може вражати набагато далі і точніше, ніж старі радянські системи, і виявилася вирішальною для воєнних дій України. Росія обрушилася з критикою на США та Великобританію за надання Україні цієї зброї, назвавши це гібридною війною НАТО. Ця новина з'явилася після того, як Росія заявила про відновлення наступу на Донецьку область. Аналітичний центр Інститут вивчення війни, що базується у Вашингтоні, заявив, що Росія, ймовірно, виходить з оперативної паузи і підтвердив, що вона розпочала наземні штурми в районі Слов'янська, Сіверська, Бахмута та південно-західніше Донецька. Українські офіційні особи повідомили як мінімум про 10 випадків запеклих боїв у регіоні, а також про посилення боїв навколо ключового міста Слов'янська. Аналітики попереджують, що вторгнення російських військ до Донецька може зайняти місяці. Бойові дії, швидше за все, повторюватимуть обстріли з важкої артилерії, за якими йдуть наземні атаки. Президент України Володимир Зеленський відкинув ідею про те, що будь-коли була така пауза, пославшись на безперервні російські бомбардування на передовій та по всій країні. Також, за словами українського чиновника, Росія зберігає зброю на найбільшій у Європі атомній електростанції. Ситуація на Запорізькій АЕС вважається надзвичайно напруженою. Станцію контролюють до 500 російських солдатів. Представник Української ядерної агенції Петро Котін заявив, окупанти привозять туди свою техніку, зокрема ракетні комплекси, з яких вони вже обстрілюють інший берег Дніпра та територію Нікополя. Були побоювання, що бойові дії на атомних станціях і навколо них можуть привести до ядерної катастрофи, яка торкнеться всього регіону. Російські сили контролюють Запорізьку атомну електростанцію з перших тижнів війни, і раніше вона обстрілювалась окупантами.